На Дніпропетровщині затримали кримінального авторитета та його помічників. Масштабну спецоперацію, до якої залучили більше 200 оперативників, правоохоронці провели 1 квітня. Одночасно провели понад 40 обшуків, під час яких вилучили майно, здобуте незаконним шляхом, а саме 5 автівок, зброю, бойові припаси, наркотичні засоби та гроші на банківських картках і готівкою. Гроші загалом понад 2 мільйони гривень. Розслідування розпочали ще в липні минулого року і тривало воно 8 місяців. За цей період слідчим вдалося встановити особи 16 учасників банди, серед них і їхній ватажок. Чоловік 58-го року народження, колишній тюряжник. Угрупування працювало щонайменше протягом 2020 року. На рахунку організації близько 20 кримінальних епізодів. Насильницькими діями вимагали гроші та майно у фермерів та підприємців. Членам банди загрожують до 15 років позбавлення волі. Зараз триває слідство. З метою вирішення своїх питань вони надавали винагороду нашим учасникам організованої групи, чим самим підтримували та надавали можливість зростати і поширювати свій вплив в злочинній організації на території області. Одним із основних організаторів даної злочинної групи – це є так званий смотрящий за містом Нікополь. Через довірених осіб він контролював общак та збір коштів до нього, вирішував, хто із злочинних груп мог працювати в тому чи іншому районі, незаконно організовував канал постачання продуктів харчування та заборонених речей до установ виконання покарання. В порядку статті 208 затримано було 6 осіб. Повідомлено про підозру 16 особам. І на даний час, враховуючи велику кількість осіб і час, визначений для статті 208, нами було подано клопотання і першочергово розглянуті основні, яким обрано тримання під вартою без альтернативи застави, а інші на даний час продовжуються розглядатися.